до встановлення світового рекорду з одночасного виконання пісні «Ой, у лузі червона калина» онлайн доєдналися у Кропивницькому. Пісню січових стрільців, що отримала друге дихання після виконання Андрієм Хливнюком у перші дні війни, виконували волонтери, військовий оркестр, музиканти та дитячі колективи. Мені дуже сподобалося через те, що всі країни нас підтримують. Це дуже круто, ми молодці, ми Україна і ми це змогли. Мета заходу не лише встановити рекорд, а й привернути увагу світової спільноти. Організатори збирали кошти на проєкт «1000 автомобілів свободи». Сьогодні ми відзначаємо День Конституції і з нашими міжнародними партнерами ми проводимо таку акцію, як встановлення світового рекорду з півою «Лузі червона калина» всесвітнього. Спочатку ми хотіли, щоб це був більш масштабний захід, але ми розуміємо, що не на часі проводити такого роду заходи. І ми просто проведемо зйомку сьогодні і відспіваємо з нашими рідними співочими людьми і з усім світом. Разом зі своїми студентами пісню виконували Анастасія та Олександр Безай, подружжя оперних співаків. Музиканти кажуть, що рядки твору актуальні і сьогодні. Ми раді, що українська пісня лунає по всьому світу. Її ніколи не буде скучно співати, або її ніколи не буде, вона ніколи нікому не буде набридати, тому що це наша душа, це наша перемога. Звичайно, вібрує. Я думаю, що у кожної людини від цієї пісні йдуть мурашки по тілу. До одночасного виконання композиції долучилося понад 1000 людей. Учасниками стали співаки із 47 країн світу, які виконували пісню на 63 локаціях. Світовий рекорд встановлено! Ваші оплески! У планах організаторів створити й відеокліп, аби зберегти архів здобутків культури під час війни. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.